Шевченківський районний суд поновив Дмитра Манчуленка на посаді гендиректора перинатального центру. Крім цього, йому мають виплатити понад 200 тисяч гривень за вимушені прогули. Це не перше поновлення Манчуленка на роботі через суд. Така практика триває вже 10 років. За цей час Манчуленку повідомили підозру. Ймовірно, він давав хабар за продовження контракту. Зараз цю справу розглядає Вищий антикорупційний суд. Сам Манчуленко жодного разу не брав слухавку, не коментував підозру та суди публічно. Також його адвокатка у суді відмовилась коментувати суспільному позицію Манчуленка. Розповідаємо, що відомо про його поновлення та відсторонення. Останнє рішення суду оприлюднене 3 листопада. У ньому суд визнав незаконним рішення сесії та розпорядження голови облради про звільнення Манчуленка. Тоді його звільнили через порушення антикорупційного законодавства. Манчуленко підписав 3 укази про підвищення окладу синові і не врегулював конфлікт інтересів. Дійсно, є рішення суду, але я хочу зазначити, що на сьогодні розглядається Вищим антикорупційним судом справа пана Манчуленка. Це перше. Друге, що за час його відсутності було виявлено ознаки підроблення документів паном Манчуленком як генеральним директором перинатального центру. Тому було відповідне звернення від перинатального центру до правоохоронних органів. У пана Манчуленка є дар, як правильно обходити чинне законодавство і поновлюється. Це всі рішення, які приймаються і головою обласної ради, і сесією обласної ради, вони є правильні, чинні. Яким чином вони скасовуються, я не хочу коментувати, але ми маємо те, що маємо, ми маємо рішення суду, яке повинні виконувати. Виплачувати компенсацію за вимушені прогули Манчуленку мають за гроші, зароблені від Національної служби здоров'я, які отримують за надані послуги, каже виконуючий обов'язків гендиректора перинатального Любов Годнюк. Суд, який відбувся, це був 40-й суд, 40-й, ювілейний. На роботу перинатального центру це впливає вкрай негативно. Сьогодні ми маємо рішення суду до негайного виконання, яким присуджено повернути кошти Дмитру Манчуленку. І я хочу наголосити на тому, що це не кошти з якогось бюджету, це кошти від НСЗУ, які щоденно випрацьовують працівники Чернівецького обласного перинатального центру. Я не впевнена, що ми зможемо виплатити в повному обсязі заробітну плату нашому персоналу після того, як ми виплатимо такі суми Дмитру Манчуленку. За словами Годнюк, раніше Манчуленку вже виплатили 1,5 мільйона гривень компенсацій за вимушені прогули, згідно з попередніми рішеннями суду. Наразі у перинатальному чекають розпорядження від облради. Тоді Манчуленка допустять до виконання обов'язків за рішенням суду. Водночас голова облради каже, на рішення готують апеляцію. Ситуація з поновленнями Манчуленка по посаді спершу директора пологового номер 1, а згодом перинатального триває з 2013 року. Історія дійсно досить давня, але привидом був комісія МОЗу і звернення одного з депутатів і на підставі скарг однієї з породіль, які були, скажімо так, надто складні проблеми. Тоді було прийнято таке рішення, що оскільки закінчується контракт, не вживати якихось заходів дисциплінарних, не вписувати, скажімо, в біографію людини якісь негативні речі, а буквально через декілька тижнів після роботи комісії попрощатися, припинивши, не поновивши контракт. Він подав в суд. В суді встановлено, що до 2012 року застосовувати контрактну форму було дещо передчасно. Проблема в тому, що Трудовий кодекс працює на працівника, а не на керівника установи. І коли це все сводиться в одне, всі ці оціночні судження досить важко довести в суді. А якщо ще припустити, що він якийсь спосіб зацікавлений суд, то взагалі нереально. За словами Шиби, у суді розпорядження скасували. У 2017-му Манчуленка звільняв за неналежне виконання обов'язків тодішній міський голова Олексій Каспрук. Манчуленко поновлювався через суд. У 2018-му чернівчани підписували петицію з проханням звільнити його. Щодо роботи Манчуленка ініціювали службове розслідування. У 2019-му Каспрук звільнив Манчуленка вдруге. Аргументував рішення тим,
що установа змінила свій статус на некомерційне комунальне підприємство, а тому керівника мають призначити за конкурсом. У лютому 2020-го суд задовольнив позов Манчуленка щодо поновлення на посаді. Міськраду зобов'язали виплатити йому компенсацію за вимушені прогули. Міська рада виконала рішення, втім подала апеляцію. У квітні пологовий перейменували на Чернівецький обласний перинатальний центр. Депутати міської ради проголосували за вихід зі складу засновників медзакладу. Органом управління стала обласна рада. 6 квітня 2021 року Дмитра Манчуленка затримали під час передачі 12 тисяч доларів. Ймовірно, він передавав ці гроші посадовцю облради, аби з ним продовжили трудовий договір. Справу розглядає Вищий антикорупційний суд. Санкції статті передбачає позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої. У серпні 2022 року Манчуленка звільнили з посади. 30 липня у нього закінчився строк дії контракту. До цього він був відсторонений від посади через підозру. 29 липня суд скасував розпорядження голови облради про проведення перевірки і допустив Манчуленка до виконання обов'язків. Наступного дня з ним вирішили не продовжувати контракт. Контракт, який в нього був основний, який вважався, на його думку, правильним, він завершився, як ви говорите, там в липні місяці, по-моєму. Значить, інший контракт з'явився для мене, цей факт з'явився вже в розгляді судових процесах, де його продемонстрували, сказали, що є діючий контракт, на підставі якого він повинен перебувати на посаді до 25-го року. Проте я хочу зазначити, що жодних документів, жодних слідів, жодних заяв, жодних засідань комісії, створення комісії або вхідної документації стосовно якогось листа щодо реєстрації цього контракту в розпорядженні голови обласної ради не було і немає. І тому ми пропонуємо йому і в судовому порядку, і в приватному порядку, а в листування, в телефоном. Принесіть, будь ласка, нам контракт, щоб ми подивилися і розібратися. Можливо, ми дійсно щось забули. До мене просто виникнуть питання в інших правоохоронних органів. Якщо в мене немає жодного документа, який регламентує нашу трудову діяльність обласної ради і пана Манчуленка. Немає такого контракта. Оригінал, він говорить, стверджує, що він в нього є, але нам навіть не дає його копію. Аліса Бобель, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.